ніколи лінійно не розташовуємо пасіку. Ніколи. А завжди використовуємо якісь особливості рельєфу, якісь гілки, дерева, якщо кущі десь є. І довкола цих природних, так би мовити, певних структур створюємо, розташовуємо пасіку. Йдемо далі. Бачите, маніпулятор дає можливість розгружати ззаді прицепа навіть і таким чином займати територію дуже вдало. Тобто ми від'їжджаємо, а за собою залишаємо пасіку. А потім так само заїжджаємо і забираємо її за собою. Ідемо далі. Оце те, що я би хотів звернути вашу увагу. Розташування вуликів змійкою. Тобто не лінійне, а певними, скажімо, такими профілями змійкоподібними є найбільш вдале, найбільш правильне розташування, де немає будь-яких зльотів бджіл, немає втрат маток під час обльотів. І це добре для бджіл насправді. Тобто відсутність перельотів – це відсутність перезараження навіть пасіки певними інфекційними захворюваннями, які можуть бути присутні, як варіант. Це достовірна оцінка кожної сім'ї по продуктивності, оскільки донорів, так би мовити, бджіл нема і не втрачають сім'ї інші бджолу, і це теж важливо. Використовуючи природні якісь кущі, якісь, скажімо, дерева і так далі, ми можемо розташовувати змійкою ці сім'ї, і пасіка відчуває себе комфортно. Бджолам комфортно саме так працювати. Впливу інших сімей ми мінімізуємо. І працювати дуже зручно. Тому що бджоли літають, наприклад, так як у даному випадку, всі всередину, а ми по периметру рухаємося і цією змійкою обслуговуємо пасіку. Це дуже зручно, дуже зручно. Далі. Теж після відбору меду, ви бачите, пасіка приїхала з гір, ми відкачували, відбирали, верніше, рамки медові, викучують бджоли. Але це робити легко на стаціонарі, на відкритій поверхні, бо достатньо місця і так далі. На цьому точку ще минулого року були лінійно розташовані колики, і ми вручну це все робили. Розібрали повністю всі ці колики, все повністю ліквідували. Працюємо вже по-сучасному, як ви бачите зараз далі. Оце гірський точок. Інший трошки принцип розташування, П-подібне розташування вуликів або підково-подібне. Теж віддалено трошки від дороги, захищено від вітру. На схилі, це досить такий сильний схил, по палетам видно, наскільки рівень землі і горизонталі відрізняються. І оці трансформери, палети.